Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Журналіст Юрій Бутусов, який взагалі не є прихильником президента України Зеленського, заявив, що нова військова команда для керівництва ЗСУ, яку розглядає президент, виглядає обнадійливо. Тож цього разу в нього нема жодних претензій до влади, незважаючи на те, що багатьом таке рішення не сподобалося. Я звернув увагу на прізвища людей, з ким зустрічався президент. І оці прізвища – Андрій Гнатов, Михайло Драпатий, Ігор Скібюк, Павло Палі, Вадим Сухаревський. Виглядають дуже обнадійливо. Мені такий список у цілому сподобався, сказав Бутусов. Щоб ви просто розуміли, наскільки ці люди авторитетні у військах, якщо навіть Бутусов не став, як зазвичай, щось про них вигадувати, аби тільки наїхати на владу. На його думку, ці військові, які новий головнокомандувач Сирський, мають бойовий досвід і користуються авторитетом не тільки у своїх підрозділах, а й загалом в армії. Те, що президент поспілкувався з ними, це викликає повагу до цього вчинку Зеленського, кого визнає Бутусов. Та й взагалі він наголосив, що сподівається, що нові воєначальники після призначення поширять практики ефективного управління зі своїх підрозділів на всю армію. То, можливо, деяким політикам потрібно переосмислити свою позицію заяви та не розганяти протестні настрої в країні, зраду, не працювати на руку ворогу. Адже якщо навіть людина, яка зазвичай критикує Зеленського та його політику, каже, що це правильне рішення, можливо, це так і є. Уже час завершувати усі скандали та потрібно об'єднатися заради однієї цілі – перемоги. На цьому на все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.